Сьогодні будемо тестувати новинку від GTM, це мийки, від самої простенької до самої потужної, яка здатна різати дерево, не знаю, чи це правда, будемо перевіряти. Два безщіткових двигуна, два щіткових, в чому різниця, за що ми платимо кошти, будемо перевіряти. Також затестимо ось таких дві насадочки, не знаю, що це таке і для чого, раніше таким не користувався, думаю, буде круто мити якусь бруківочку або... паркани якісь, подивимося, що це таке. Також, дивіться, ось така прикольна штука для миття колісних дисків. Як воно працює? Все побачимо. Сама простенька мийка для середньозабруднених автомобілів. Потужність 2000 Вт, вага 7,5 кг, максимальний тиск 150 бар, довжина шлангу 8 метрів. Матеріал помпи – алюміній. Покращена мийка для середньозабруднених автомобілів. Вага 9 кг, потужність 2200 Вт, довжина шлангу 8 метрів, максимальний тиск 170 бар, матеріал помпи – алюміній. Вага 10,5 кг, безщітковий двигун, потужність 2500 Вт, довжина шлангу 8 метрів, максимальний тиск 195 бар, матеріал помпи – алюміній. Компактна, зручна і надпотужна мийка із серії GTM. Вага 25,5 кг, довжина шлангу 10 метрів, потужність 3500 Вт, максимальний тиск 190 бар, матеріал помпи алюміній, безщітковий двигун. Різниця реально видно. Без хімії просто круто. Та ти що, як круто. Да, реально да. Круто. Ніби справжня профімейка. Правда? Да. Я просто в шоці. Ху-ху! Тесла в новому кольорі. Та. Красота. Та, максимальний вихід піни. Розхід піни невеликий. Да. Получається, я добавив 450 грам води. Ні, 350 грам води і 100. Це було 450 грам, і в нас ще залишилося десь до 100 грам. 350 грам на машину. 350 грам, щоб Тесла була рожева вся в піні. Да, дуже круто. Перламутр абсолютно і що, все. І бачиш, нема цих, да? Ну так. Ну так, да. Бомба. Да. Джи. Ну нормально, нормально, може бути. GTM. Глянь, що зробив, бляха, я просто в шоці. Привіз товаришу мийки, дірвалася людина до миття всього. Миє абсолютно все. Паркани. Ну, коротше, все миє. Скажи так, пару слів для підписників, твої враження. Дуже сильно миє. Дуже прикольний апарат. Всім раджу. Ти так сказав, ніби ми його рекламуємо. Ні, ну я собі отакий точно.
Оцей сірий мені дуже сподобався. Реально потужна штука, він правда? Він реально потужний, він прям відмиває те, що я не міг відмити попередній. У мене був такий самий звичайний, то він це все не брав. Був Керхер чи просто ні, якась? Ні, якоїсь фірми. Це навіть не мій, а сусідня. Обичний такий, якась звичайна фірма. І він з цим не міг справитись. Скільки би ми не мили, він не міг відмити. Я просто в шоці. Можна збити абсолютно все. Це ж якась... Фарба. Фарба, да, була? Так, да. Все, тепер вимив нову фарбу і все. Так, бомба. Ось це воно вже підсохло. Це вже висохло і панель просто ідеальна. Розрізало тільки так. Це навіть краще насадка працює. Yeah. Весь мох просто... навіть чорне повибивало. Я просто в шоці. Це страхи, яке мощне воно. Яка потужна. Так от для якогось трактора, та воно виб'є то болото. Мазути ці всі. Просто ідеал, да? Все, чистенько. Дуже мило. А траву? А траву? Виб'є? Думаю, що так. Та вона так лупить. Да. Тепер всі ворота, що мили, вони всі в болоті. А працює тихесенько. Така малесенька. Тихесенько працює, а настільки потужна. Я сам в шоці. Слухай, відео воно того не передає, але воно реально відмиває і ідеально. Давай всередину, лупаш. У-ху! Що, і жир пішов, я вам скажу? Пішов жир? Да, диви. Пішов жир, да. І ця вона розбалена, я собі представляю, щоб концентратом брати. Бомба. Кращої не знайти. Навіть за дорожчі гроші кращої не знайти. Мийка прям отлично. Та так шпарить, як має бути, да? Да, може бути, да. Так, да, ось цей варіант. Чуть можна. Да. Ось цей варіант реально крутий теж. Навіть можна. Дерево буде різати тільки так.
тиск дає потужний. Да. Просто потужний тиск. Ні, воно не... Якщо я також як кашель, то доволі нормально. Та непогано навіть так. Да. Дивись. Середній бюджет. Щітковий. Середня маєшка. Дуже багато хаває. Розхід піни просто, да? Да, більший розхід піни. Ну, бляха, така вона. Середній бюджет. Да, але піна хорошо. Ну ніби непогано миє, правда? Так, так. Миє добре. Видно, що бітум, але да, навіть середній такий бюджет. Дуже круто. Це зараз модно отак, що воно отаке, да, типу, да. Постарений, да. Ефект. Ось такий ефект, він реально зараз модний. Я думаю, досить. Може повільніше зробити? Та ні, нормально, ось видно, як вона ріжеть, просто бетон. А можна я спробую? Так, да, попробую. І що? Потужна штука? Ну, нормально. Да, реально потужна штука. Вона реально потужна. Зважаючи, що це самий бюджет. Сама найменша. А штука дійсно потужна. Да, має тиск хороший. Хороший, да. Це диви, на якому розпилені. А так попробуй. Попробуй, воно аж назад, типу, трохи. Дай, дай. Ого! Скажи! Да? Я скажу, мощно. Да? Мощно, мощно. Така собі простенька, но... Та хорош, вона збиває фарбу. Да, збиває мох. Реально. Да. Сама, сама простенька, а так да. Мох. Дивіться, як було, а як стало. Я да. Да. Здивований. Я теж здивований. Ти малючок дає. Да. Добре. Добре шурує. Да. А ну. Пилосос! Пилосос! Реальний пилосос! Ага, прикольно! І пішов! Краще, да? Так? А чим краще? Сильніше вимиває. Сильніше миє. Так.
ти дав максимум? Так, це зараз максимум. Типа під різні завдання. Так. Бюджетна мийка і насадка для дисків. Погнали. А ну, миє там щось. Так? О, нормально миє, да. Да, непогано. Всередині можна помити. Да, непогано. О, може бути. Ага. Да, краще, ніж на мийці. Да. На мийці такого немає. Добавити пінище і буде топчик. Всередині гарно можна вимити. Ага. Такий тиск дає, така маленька, а дає такий тиск. Коли інші блогери розказують, ви тільки подивіться, які ручечки, яка перфорація на рукоятці. До сраки, то все Петрович показав вам в реальних умовах, на що здатні ці мийки. Наприклад, ось ця працювала більше години, поки ми її не перегріли, не спрацював термозахист, адже у них всіх є термозахист, і взагалі ці мийки не повинні так довго працювати, але в якості експерименту вона працювала у нас більше години, і хоч би що, байдуже, тобто безщітковий двигун, він настільки круто справляється, настільки потужний, що я просто в шоці. Серед всіх цих мийок, якби я брав чисто для себе, найбільше мені сподобалася ось ця, сама потужна, і сама менша. Тобто мені є з чим порівняти, мені присилали на огляд аналогічно ось таку мийку і по ціні, і по функціоналу. Так мало того, що вона гірше мила автомобіль, вона майже не мила, бо то, що в неї був слабенький тиск, так в неї зламалася помпа під час тесту, і вони сказали, давайте ми вам дамо іншу. Я сказав, ні, давайте я це не буду показувати, бо то просто не потрібно. Тому мені є з чим порівняти, ось це дійсно топчик. Тут навіть якщо подивитися, так як розказують інші блогери, ви тільки погляньте, який тут шланг. Тут дійсно крутий шланг. Тут також дійсно крутий шланг. Тут шланг, він же не настільки крутий, тому що це бюджетний варіант, він дубовий. Тут м'ягенький, еластичний, видно, що він в броні, тут просто звичайний шланг. В цій також йде просто звичайний шланг. Ми знімали цей відеоролик від обіду до самого вечора. Ми отримали просто масу задоволення і кайфу від користування цих мийок. Ось ця ніхто не очікував. Ми в кінці вже її тестили. Ми думали, це просто якась фігня. Ну малесенька, легесенька, ну що вона там може дати? Ну коли вона почала збивати мох, коли вона почала мити бруківку і мити все решта, ми просто були в шоці, ми просто були в захваті. А ця, то взагалі, цією можна мити хоч трактора, хоч комбайна, хоч, я не знаю, що вона просто ріже бетон, вона ріже асфальт, вона ріже дерево, нею можна творити дива і чудеса. Так що Петрович вам показав, розказав, як завжди, великі вподобайки, посилання завжди знайдете в описі, як завжди для моїх підписників буде знижка, хто скаже, що він підписник Петровича. Всім дякую і до зустрічі!